Пане пане обласний прокурор Кіровоградської області Гаврилюк Михайло Іванович, візьміть, будь ласка, перевірте роботу прокурора району Долинського району Вітряка Романа Юрійовича. І ви побачите класичний приклад беззаконня, яке робить Вітряк Роман Юрійович і Павлюченко Леся Валеріївна. Візьміть справи самі свої руки і подивіться, наскільки дозволено в Україні глумитися над беззахисністю, над порядністю, над совістю, над моралью. Я думаю, що ви людина в тому статусі, яка має необмежену владу в Кіровограді. Чому ж ви дозволяєте оце свавілля далі, далі і далі? Що ж буде робити отей Ткаченко Олег Якович, який вдарив сокирою сина мого? Що ж буде робити оті два міліціонери, котрі стріляли в сина Стукаленко? Що ж будуть робити оті судді Онуфрієв, Терещенко, які на могилі моєї дитини заробляли собі посади? Терещенко став головою Кіровоградського районного суду. Невже не можна зупинити цю катівню? Чого ви надо мною знущаєтеся? Я ж одна стою проти цієї машини, яка в порівнянні з моїми можливостями є всемогутньою. А я стою, стою і буду стояти. І я надіялась на вас, я сподівалася, що ви новий обласний прокурор, хоч щось будете робити інакше. І я приходжу до вас на особистий прийом, а ви слухайте не мене. Ви чуєте не мене, а ви чуєте своїх заступників, які вам кажуть таку брехню, яку навіть не можна допустити, що люди на таких посадах придумають. Як можна? Треба дивитися документи, треба співставляти докази і доказами керуватися, коли приймаєте висновки. Як можна було? Я можна, я скажу на камеру? Звернуся. Так ви ж вже сказали. Все, так. Я хотіла все-таки, щоб ви повернулися до совісті, до моралі, до закону. Зробити так, як потрібно. Вибачте. Дякую.